Подорожувати з комфортом – це не казка, а реалії сьогодення. Цьому допомагають першокласні готелі. Яскравий представник сучасного світу відпочинку – комплекс готелів «Інгу». Заклад налічує майже 25 комфортабельних номерів, в яких ви начебто відпочиваєте в гостях, а таке враження, що пробуваєте вдома. Настільки там приємна атмосфера, доброзичливий персонал, дивовижний інтер'єр та смачна домашня кухня. Один раз заїхав до «Інгулу», ви більше не схочете зупинятися в іншому місці, тому що відпочинок має приносити не лише нові сили, а й задоволення. В комплексі готелів є всі умови для цього. Зокрема, у закладі є сучасна більярдна зала, в якій ви зможете зняти нервову напругу. Крім того, до ваших послуг і комфортабельна сауна, яка принесе не лише задоволення, а й здоров'я вашому тілу. Цікаво й те, що в «Інгулі» зможуть перепочити абсолютно всі, бо заклад має в арсеналі як люкс номери в найвищого гатунку, так і номери економ-класу. Приїжджайте, вам завжди будуть раді. Ми знаходимось на Миколаївській об'їзній дорозі перед в'їздом до села Зайчевське. Телефон 68 82 94.